Терористи не припиняють обстрілювати блокпости української армії. За даними РНБО, найбільша активність бойовиків спостерігається в районі Дебальцевого, Донецького аеропорту, а також поблизу Ясинуватої. Напередодні накрили вогневим і житлові квартали в районі Попасної та Пісків. Подробиці у наших кореспондентів. У Пісках на околиці Донецька режим тиші закінчується із заходом сонця. Бої в аеропорту не припиняються. Напередодні після ранкової атаки, яку успішно відбили українські бійці, бойовики під білим прапором вийшли на переговори про перемир'я. Але вже за годину знову відкрили вогонь. З градів і мінометів стріляли вони ввечері. Звичайно йдуть сепаратисти, які реально під чим-то. Вони просто йдуть. А є хлопці, які обучені, випригують з машин і підкрадуються. І є відлічі снайпери, які взагалі не попадають, а є, які один вистріл, одно попадає. Дуже різні. Є і видно, що де професіонали і хороші хлопці, а є, які просто йдуть як зомбі. Одна з куль бойовиків потрапила в медичну машину добровольчого батальйону. Снайперську винтовку типу отримав на складі російської. І поїхав стріляти. Та його скоро зловлять. А куди пуля пішла? Ушла як-то рикошетом внутрі транспортного средства. Тобто, бачите, пробита тільки задня, передня не пробита. Стріляв ззаді. Терористи диверсійними групами намагаються пробитися до Пісків. Напередодні помилково розстріляли одну зі своїх позицій. Хоча військові допускають, можливо, це внутрішні розбірки. І як стало відомо з радіоперехоплення, бойовики під аеропортом зазнали значних втрат. Рахунок іде на десятки. У місті Попасна на Луганщині напередодні теж лунали постріли. Бойовики намагалися знищити блокпости українських військових, але влучали у житлові будинки. Неподалік центру загинуло двоє мирних жителів – батько і син. Бійці кажуть, швидше за все, бойовики стріляли з фугасу – з ділянки, яка ще не повністю контролюється військовими. Абсолютно часто, от буквально, ви смотрите, в стороні Первомайська, недалеко відсюди, от, ще, наверное, дим виден. Был обстрелян наш блокпост. Пострадали два человека гражданских, их убило насмерть. Один был расположен справа возле стенки, второй отлетел на асфальт. Они ведут дистанционный бой на данный момент. Как таковых стычек, ну, контактов таких мало. В основном идут обстрелы, жесткие, блокпостов, а также мирного населения. Мешканці дому, чиї квартири постраждали найбільше, зараз намагаються навести лад біля під'їзду. Комунальні служби, за їхніми словами, не працюють. От це ж упала бомба, побила людей. Ми у квартирі, я теж з дочкою больна, дочка не могла в підвал пойти. В понеділок. Начали стріляють, зразу там бомбоубіжище. Да, в школі сиділи, прибіжала, забрала її. Не припинялися атаки і на місто Щастя. 6 разів за минулу добу бойовики стріляли в районі електростанції. Руйнувань немає. Під вогнем опинився і зелений коридор. Він проходить через міст над Сіверським Донцем. Обійшлося без жертв. Олександра Казакова, Ірина Баглай, Андрій Лащ, телеканал «Інтер».